Пане Олексій мешкає у 28-му будинку на вулиці Макарова з 1980 року. Тоді, згадує чоловік, на подвір'ї був лад. Нині ж, після підземних ремонтних робіт на прибудинковій території, безлад. Найбільшу яму комунальники заасфальтували. Щоправда, відновленням благоустрою це важко назвати. Вже місяць воно тільки трошки позакидали, латку вчепили, а так воно розгардіяж і залишилося. Школа рядом, діти ходять, арматура торчить з землі. Особливо темний час чи погана видимость, тут тільки каліцтво може бути. І так чоловік звернувся до громадського контролю, адже звернення мешканців до ЖЕКу та управління результатів не дали. Рівненський громадський контроль бореться, боровся і буде боротися з такими негативними наслідками. Ми не допустимо таких і не будемо допускати подібних випадків. Цього не має бути. Кожен наш крок, кожне наше звернення, кожна наша заява буде заставляти чиновників виконувати свої обов'язки. Рівненський громадський контроль підготував та надіслав вже відповідні звернення до житлово-комунального підприємства та профільного управління.